За останній рік жодної книги Андрій Любка відклав перо і взявся за волонтерство. Немає часу. Писання потребує концентрації, певного спокою. Спокою в мене зараз немає. Єдине, чим я займаюся, що я не полишив, це я продовжую публічні виступи і часом виступаю за кордоном, там, де потрібно доносити інформацію про Україну, там, де, наприклад, це може бути дієвим засобом культурної дипломатії, тобто там, де політиків не слухають. Спочатку розселяв біженців, вантажив медикаменти, а потім взявся допомагати військовим із транспортом, почав приганяти авто. Допомагає публічність, люди впізнають, довіряють і знають, гроші підуть куди треба. Те, що я роблю, чому мене це вдається, тому що це от така письменницька штука. Я про це розповідаю, як ми це робимо, про людей, які допомагають, про тих, що включаються в роботу. Потім показую військових, як ми привозимо ці машини. Основна потреба у пікапах, а ще в мікроавтобусах та легковиках. За рік на фронт з Ужгорода поїхали більше як 120 машин. А починалося все банально. Подзвонив друг. Сказав, що в них величезна потреба у автомобілях. Є автомат, є форма, але нема на чому їздити. Така машина би їм дозволяла і підвозити боєкомплекти до окопів, і в разі потреби евакуйовувати поранених. Це важливо. Я вирішив йому допомогти. Я написав у Фейсбук, що от хочу допомогти своєму другу, який служить на Донбасі. І коли прокинувся зранку, гроші були вже на дві машини. На один пікап треба від 3 до 5 тисяч доларів. Та машину ще треба знайти, доставити в Ужгород, відремонтувати, вкласти в неї ще кілька тисяч, а потім довести на фронт. Наш досвід, на жаль, показує, що краще одразу купувати дорожчі машини, ніж просто найдешевше, що є, і потім по кілька місяців їх ремонтувати. Андрій каже, сам би не впорався. Підібралася надійна команда. Не тільки фахівці своєї справи, а ще й з переконанням. Задіяні понад 30 людей, але кістяк – 3. Андрій Любка – натхненник, який відповідає за фінанси. Координація процесу від пошуку авто до передової – за Юрієм. Найбільше у ті очі. Очі тих хлопців. Воно і надихає, воно і вражує разом з тим. Там такі дуже змішані почуття. А у нас тут якось я це відчуваю, це як пластмасове життя. Не зовсім таке, як має бути. Там це справжнє життя і справжні відносини. При тому, що поряд смерть, можливо, і за того. Пригнані за кордону машини звозять на звичайне подвір'я на околиці Ужгорода. Воно перетворилося на справжню волонтерську майстерню. Головний тут Іван, за ним технічна частина. Коли машини приїжджають зараз із-за границі, коли машини приїжджають, вони застояні. Розумієте, там ці машини там стояли роками. Стояли. В Україні почалася війна. Це пішов бізняк. Це бізнес пішов такий, люди продають такі машини, що просто ужас, розумієте? І вони сюди доїжджають, тому що доїжджають, а тут ці машини всі треба робити. Іван біля машин і вдень, і вночі каже, завдання не з простих. Зробити максимум з мінімальними вкладеннями, а ще й швидко. Хлопці на фронті чекають. Тому, коли женуть автівки, він завжди з командою. Бувало, і в дорозі ремонтує. Коли переїхала перевал, це виходить, що 40% машина вже проїхала дороги. Друга точка остоя в нас обично буває в Умані. Це такий город, котрий, ну я не знаю, у нас постійно там зупинки, постійно там якісь є не до, постійно там є. Ну це вже більше половини дороги, то звісно, звісно. Далі, вже в принципі, у нас вже все йде, гладко йде. Переганяють колоною зазвичай по 9 машин. Рівно стільки місць у мікроавтобусі, на якому повертаються додому. Шлях до лінії фронту у 1,5-2 тисячі кілометрів. Та чим ближче до лінії фронту, тим складніше. Доводиться оминати траси, обирати безпечніші польові дороги. Волонтери запевняють, як би страшно не було, зупинятися не планують. До перемоги. Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».